глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські рейкові партизани стверджують, що організований антивоєнний опір у Росії нині покриває понад 30% території країни. На каналі антивоєнного партизанського руху «Зупини вагони» з'явилася карта залізничного опору, згідно з якою можна виділити 4 виражені осередки опору у центральному та північно-західному федеральних округах, а також на Уралі та на Далекому Сході. Партизани уточнюють, що на даний момент у Росії діє 2 види залізничного опору – організований та хаотичний, у якому може взяти участь кожен бажаючий. Організоване – невеликі закриті клуби, які займаються складнішими диверсіями, закладають вибухівку, пускають поїзди під укіс тощо. Це потребує планування і серйозніших заходів безпеки, пишуть активісти. Також вони уточнюють, що на карті виділено регіони, де діє саме організований опір. У Росії діє щонайменше 20 організованих груп рейкових партизанів. Цікаво, що географія залізничного опору майже повністю збігається з географією пожеж на заводах та складах зброї після 24 лютого. Ці підпали міжнародні журналісти також пов'язують із російсько-українською війною. Ну і загадкові пожежі та хлопки в Росії – останні події. У російському Білгороді вже понад тиждень щось хлопає. Зокрема, 1 травня горіли резервуари з паливом і були чутні вибухи. Згодом виявилося, що горять приміщення, які належать Міноборони Росії. Численні звуки хлопків могли видавати боєприпаси. 2 травня сталася велика пожежа неподалік міста. Люди посеред дня чули вибух і після чого побачили величезний стовп диму. У той же день у Білгороді сталася пожежа на складі з боєприпасами. 3 травня звуки, які схожі на вибух, чули в центрі Білгорода. Звук був гучним, тож спрацювали сигналізація автівок. 2 травня масштабна пожежа сталася на Перемському пороховому заводі. 2 працівниць загинуло, а ще 1 постраждала. У ніч із 2 на 3 травня у Підмосков'ї загорівся склад видавництва «Просвіщення», яке хоче прибрати будь-які згадки про Україну зі своїх підручників. 5 травня у Нижньовартовську 2 невідомих закидали коктейлями Молотова будівлю військомату. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!